Здорові діти, здорова нація. Комунальне підприємство «Луцька міська дитяча поліклініка» та медичний персонал закладу дбають за здоров'я маленьких пацієнтів, постійно вдосконалюючи умови, медичне обладнання та кваліфікацію лікарів. Багато є конкурентних таких приватних центрів, які також надають якісні медичні послуги. І тому ми маємо запропонувати батькам такі самі якісні медичні послуги, але вони мають бути доступними і безоплатними. Побачити усі барви життя. Дитячими очима займається офтальмолог. Це фахівець, який проводить діагностику, лікування і профілактику патології зору і очей у пацієнтів до 18 років. Через постійне просиджування дітей у гаджетах зір потребує й постійного контролю. Якісно це можна зробити на сучасному обладнанні, яке допомагає встановити діагноз навіть у найменших пацієнтів. В основному це набута патологія. Виявляється, і можна сказати таким словом, омоложення чи як дитячої патології. Тому що якщо раніше короткозорість виявлялася в віці десь 10-11 років, то тепер дуже багато діток у віці 5-6-4 роки. Ну і зі сторони офтальмолога, це, звісно, що це небезпечно, тому що дитина росте, навантаження ростуть і короткозорість також росте. Лікар каже, що батьки повинні контролювати час, проведений дітьми в гаджетах. Не потрібно нехтувати профоглядами у спеціалістів, які виявляють на ранніх термінах патології у маленьких пацієнтів. Звісно, сучасна апаратура неабияк допомагає встановити точний діагноз. В рази краще, і все по-іншому. Найстарша дитина має 13 років. Це зараз з дитиною ходити одне задоволення до лікарів через те, що дитина, по крайній мірі, не плаче, не боїться. Рентген-кабінет у дитячій поліклініці теж змінився. Мова не лише про ремонт, адже без дотримання певних санітарних норм він не функціонував би. Сучасний рентген-апарат є не лише високоточним, а й безпечним, оскільки менш променеве навантаження. Крім того, результат ви можете забрати з собою на зручному для вас носії, чи то фотопапері, чи в електронному форматі. Працюється набагато легше, і тому що по декільком причинам. По-перше, новий апарат цифровий – це є менше променеве навантаження на пацієнта. Це перше, дуже важливе. Потім висока якість зображення. Висока якість зображення з можливістю цифрової обробки. Поліклініка працює з 8 до 20 години у робочі дні. Щоб потрапити на огляд до лікарів-спеціалістів, потрібне направлення сімейного лікаря. Якщо це не екстрена ситуація, тоді прийом до лікаря без черги.